Вітаємо з України. Новини на відкритому. У студії Валерія Майна. І про головне на цю годину – далі у випуску. Четверо людей загинули, 11 постраждали. Останній тиждень Нікополь під постійними ворожими обстрілами. Вважав за честь захищати країну. У Верхньодніпровську попрощалися із загиблим військовим Ігорем Кузнєцовим. Третій день народження. Сьогодні приймає привітання пес-сапер Патрончик, талісман чернігівських рятувальників. Про це та інше більш детально. Четверо людей загинуло, 11 постраждали. Останній тиждень Нікополь під постійними ворожими обстрілами. За цей час ворог випустив по місту понад 200 ракет. Гатить з реактивних систем залпового вогню з території атомної електростанції в тимчасово окупованому Енергодарі. Прикриваючись стратегічним об'єктом, рашисти накривають вогнем житлові квартали та цивільну інфраструктуру. Б'ють по багатоповерхівках, медичних та освітніх закладах. Сьогодні вночі окупанти знов обстріляли Нікополь. З градів. Прилетіло понад 30 снарядів. Під завалами загинуло двоє людей. Ще дев'ятеро отримали поранення. Найменшому постраждалому лише 3 роки. Крім того, зруйновано 3 приватні будинки. Ще з десяток пошкоджено. Про життя місцевих у постійній небезпеці. Наш наступний сюжет. Ось так, практично під цілодобовими сиренами, мешканці Нікополя живуть вже понад тиждень. Окупанти обстрілюють будинки, медзаклади, магазини та кав'ярні. Тому повсюди розбиті дороги і потрощені будівлі. Місцеві розповідають, ворог гадить кілька днів поспіль, здебільшого вночі або на світанку. Дитина страшно напугалась, страшно. Не знали, куди біжати, взагалі не знали. Темно, нічого не бачимо. Ми думали, у нас дім поламалось. Я дитинку в кімнаті лежали, от це наша кімната. Я дитинку хотіла збіжати в іншу кімнату, а тут стекло одразу поламалось і насипалось. Ну, муж взяв і швидше туалет, там що нічого нету. Заходимо в туалет, а дитина говорить, мама, тут зеркало. На сьогодні через обстріли агресора у місті пошкоджено 12 багатоповерхівок та більш як 40 приватних будинків. Наприклад, у цій вщент зруйнованій оселі мешкала 75-літня жінка. Зараз вона у лікарні. У неї численні осколкові поранення. Доставлена з діагнозом мінно-взривна травма, множественне осколочне ранення волосистої частини голови, кістей, передпліччя, обох голеней. Туловище. Произведена первична хірургічна обробка ран, противошокова терапія. Загалом за останній тиждень через ворожі обстріли в Нікополі постраждали 11 людей і 4 загинули. Двоє з них у цій багатоповерхівці, куди ранком 16 липня влучила ворожа ракета. Загалом окупанти випустили по житлових кварталах понад 500 снарядів. Літній чоловік та жінка навіть не встигли зрозуміти, що сталося. Онук, який спав у сусідній кімнаті, дивом вижив. Ракета з градів поцілила в дах будинку і 5-й поверх став 4-м. Тіла загиблих з-під завалів через кілька годин дістали рятувальники. Градами було збито кришу і 5-й поверх упав на 4-й. Люди знаходились якраз в цій кімнаті, це було близько 4-й ранку і вже спали, і не встигли зорієнтуватися. Зазначимо, рашисти навмисно б'ють по освітніх установах, руйнують промислові підприємства та лікарні. Приміром, цей медзаклад у Нікополі забезпечував компонентами крові 5 районів Дніпропетровщини. 2 ворожі ракети вщент його потрощили. Снаряд потрапив у приміщення, де зберігався стратегічний запас плазми. Нині будівля непридатна для прийому пацієнтів, а частина компонентів знищена разом з вартісним іноземним обладнанням. Во время этого взрыва взрывной волной выбило 8 окон и пострадал самый стратегический наш запас, порядка 600 литров плазмы свежезамороженной. И мы спасли практически 40% от всего, поэтому мы сможем обеспечивать и дальше в рабочем режиме. Русня обстрілює Нікополь з території Запорізької атомної електростанції у тимчасово окупованому Енергодарі. Відстань 7 кілометрів. Агресор встановив там РСЗВ і безперервно гатить по мирному місту. Від залпу до прильоту – 23 секунди. Невелика відстань і впродовж 23 секунд після запуску снаряди розриваються на території нашого славетного міста. Всі задачі і проблеми, які постають після цього, ми намагаємося швидко вирішити, полагодити і привести в робочий стан. З понеділка в Нікополі запрацювала комісія з обстеження пошкоджених об'єктів, а от СНАП почали приймати заяви від містян про понівечене житло. Альона Вєтрова, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий».
Сьогодні ворог знов обстріляв Криворізький район. Окупанти вдарили по Зеленодольській громаді. Зі ствольної артилерії поцілили по парковій зоні Зеленодольська. Люди, на щастя, не постраждали. Крім того, агресор вгатив по полях Широківської громади. Пожежа охопила одночасно три поля. Про це повідомили в ДСНС Дніпропетровської області. Снаряди лягли в ланах з пшеницею і ріпаком. Пожежу рятувальники загасили. Ця клята війна забирає найкращих з нас. У Верхньодніпровську попрощалися з бійцем Ігорем Кузнєцовим. 30-річний чоловік загинув від артилерійського обстрілу на Донеччині. Провести героя в останню путь прийшли сотні людей. Що вони згадують про нашого захисника і яким був його бойовий шлях? Дивіться в сюжеті. З квітами та прапорами. На прощанні з героєм – друзі, рідні, знайомі. Герої не вмирають. Слава Україні! Героям слава! В останню путь проводжають 30-річного Ігоря Кузнєцова. Напередодні вторгнення він вивчився на оператора-безпілотника і став десантником. Був командиром відділення взводу. Так боронив Харківщину, Сумщину, Запоріжжя, а також Донеччину, де й поліг у бою. Завжди мріяв захищати рідних, допомагати друзям. Саме ці наміри, розповідає дядько Ігоря, були рушійною силою для чоловіка. Тому він і пішов боронити країну ще у 2014-му. Спочатку як доброволець, а потім і за контрактом. Сказав, я не можу в стороні стояти. Таким небайдужим, каже класна керівниця, Ігор був ще у школі. Тоді також помітили і його прагнення до перемоги. Він був найкращим у спорті і в навчанні. На його обличчі завжди сяяла посмішка. У його думках і вчинках ніколи не було зла, ненависті, кривди. Він завжди був чуйний, щирий, толерантний, виважений. Його дуже цінував як учнівський колектив, так і вчительський колектив. Однокласниця Анастасія не стримує сліз. Каже, у найважчі моменти Ігор завжди звертався до Бога. І навіть після війни хотів стати священником, а ще освідчитись коханій та створити сім'ю. Він достойний хлопець, якого могло бути прекрасне, чудове життя, в якому могли бути чудові діти. Батьки його виховали гідно. Так само він і гідно виховав своїх дітей. Та не судилося. Ігор пішов у засвіти. Поховали його в селі Рубанівське на території Свято-Покровського храму. Там чоловік знаходив спокій, коли був живий. Аліна Шевченко, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі працює цех, де шиють плитоноски. Його власники ще донедавна мали успішний бізнес у Лисичанську. Шили дитячий одяг, працювали з 2014-го. Тоді війна постукала вперше в їхні двері. Та роботу не припинили і продовжували розвивати справу. Коли російські «асвободітелі» вдруге прийшли до їхнього міста, активно допомагали цивільним та військовим. Та коли в Лисичанську жити стало вкрай небезпечно, переїхали до Дніпра. Із собою перевезли й обладнання та швець. Цей цех довелося перепрофілювати. Тепер шиють військову амуніцію, зокрема плитоноски та пончо. Продають з мінімальною націнкою. Будувати знов нові лікала там для військової форми – це також дуже важко, тому що закрійника вже не було, не було конструктора, не було багато людей, які в нас були в команді, і ми вирішили робити ту амуніцію, яка можливо виробляти без додаткових розмірів. Так, наприклад, там підсумники, аптечки, РПС та плітоноски. Україна сама виготовлятиме байрактари. Про це на засіданні Кабміну заявив прем'єр Денис Шмигаль. За його словами, уряд направить до Верховної Ради законопроєкт про ратифікацію угоди з Туреччиною. У ній йдеться про співробітництво у сфері високих технологій, авіаційній та космічній галузях. Це дозволить побудувати в Україні завод з виробництва та обслуговування славнозвісних безпілотників «Байрактар». Ми постійно посилюємо нашу співпрацю з міжнародними партнерами в питаннях безпеки.
Плюс одна, ще одна країна долучилася до міжнародного челенджу із покупки Байрактара для ЗСУ. Це Канада. Бойового птаха вирішили подарувати до Дня Незалежності України. Кампанію запустила некомерційна організація You Help Ukraine. Вона об'єднує українсько-канадських волонтерів, які пишаються українцями. Її створили через напад Росії на Україну. Загалом планують зібрати 7 мільйонів канадських доларів. За 2 дні благодійники задонатили майже 40 тисяч. Вони хотіли на танках доїхати до Дніпра. У самих не вийшло, але ЗСУ допомогли. І тепер у музеї історії Дніпра новий експонат – бойовий трофей наших військових. Гармату з ворожої БМП-2 передали військові 232-го окремого батальйону тероборони. Зараз вони на передовій вже мають на своєму рахунку не одну одиницю російського металобрухту. Серед трофеїв і рештки ворожого вертольоту. БМП, що нині красується в музеї, довго не давала їм спокою, діляться військові. Тому хлопці спочатку її знищили, а потім поцупили просто на очах окупантів. Многие задают вопросы, кто уничтожил ее, как ее уничтожили. Вы знаете, во время боя у нас одна задача, как можно больше их уничтожить. Вот. Можно было у них спросить, но от них ничего не осталось, поэтому кто попал в них, мы конкретно даже не узнаем. Ну, это было на фронте нашего наступления, поэтому это нам зачисляется это БМП как пораженное. Пускай они видят, что их пресловутая техника, которая новая, которая непобедимая, находится в наших музеях как трофеи. Але вона стояла в такому місці, що витягти і забрати звідти дуже було складно, бо ціль була пристріляна, і там вони знаходились постійно. Тому перша спроба взяти цю машину з ходу не вінчалася успіхом, були обстріляні дуже сильно. Вийшли, поміркували, ніхто не заважав, і через 2 дні, за 4 хвилини 37 секунд, Бехи не став. Вони не встигли навіть оком повести, як ця машина у них прямо з-під носа зникла. Тому хай знають наших дніпровських. А у Празі вже тиждень працює виставка потрощеної техніки русні. Українець відвідувач чи ні, можна дізнатися за реакцією на експонати, говорить дніпрянка Оксана Коваленко. В експозиції знищена під час бойових дій в Україні техніка окупантів. Там, зокрема, артилерійські установки, ракети, якими рашисти бомблять українські міста та села, протитанкові системи, зенітно-ракетний комплекс «Бук» та танк. Поряд з кожним експонатом – інформаційний стенд, що конкретизує дані, де та за яких обставин знищили російське озброєння, розповідає Оксана. А на великому екрані демонструють кадри бойових дій та зруйновані армією агресора українські міста. Дівчина каже, відрізнити, хто на виставці турист, а хто співвітчизники, легко. Українці, на відміну від чехів та громадян інших країн, не фотографуються і не знімаються на фоні потрощеної техніки русні. Українці такого не роблять, тому що українці на то дивляться більш, напевно, реальними очима. У мене дуже важливо, що подібного роду виставки почали проходити за межами України, тому що тут вони є прямим нагадуванням про те, що в Україні продовжується війна, в Україні щодня гинуть цивільні, гинуть діти та гинуть військові, які ціною свого життя захищають нашу землю від російських окупантів. Прага стала другим європейським містом після Варшави, де проходить виставка російського металобрухту. Вона працюватиме до 24 липня. Планується, що далі її побачать у Берліні, Парижі, Мадриді та Лісабоні. Ненаситний Путін. У Німеччині виставили на аукціон скульптуру російського президента, який намагається проковтнути карту України. На ній доброзичливий напис «Вдавишся». Автор скульптури – німецький ілюстратор Жак Тіллі. Він відомий своїми політично-сатиричними скульптурами, що прикрашають платформи під час протестів і парадів. Наразі збирає гроші для українських біженців. Відтак переможець аукціону зможе тимчасово отримати скульптуру чи просто пожертвувати кошти на підтримку України. Окрім цього, якщо учасник під час торгів запропонує не менше 20 тисяч євро, то Жак Тіллі проведе йому екскурсію по своїй майстерні і подарує міні-модель возу, у якому він прокотив ненаситного Путіна центром німецького містечка Дюссельдорф. Пізніше скульптура побувала в Берліні на демонстрації «За мир» і деякий час стояла біля Бранденбурзьких воріт, неподалік яких знаходиться посольство Росії. А чорно-білий малюнок возу з автографом
тілі продали ще навесні. За нього виручили майже 4 тисячі євро на підтримку українських біженців у Німеччині. Історія у конструкторі. Відома волонтерка та медик Аліна Михайлова стала фігуркою Лего. Їх розробляє компанія Брікманія, створюючи історично достовірні конструктори на військову тему. Останні статуетки вони присвятили українським дівчатам-медикам. Засновник компанії та новинного ресурсу про Лего Ендрю Бікрафт у своєму твіттері написав: його дідусь був медиком у Другій світовій війні, тому він хоче проявити повагу до бойових лікарів і увічнити у фігурках конструктора всіх, хто бореться з фашизмом сьогодні. Коли розпочнеться новий навчальний рік, Міносвіти дало рекомендації закладам фахової передвищої та вищої освіти. Для студентів старших курсів рекомендовано розпочати науку орієнтовно із середини серпня і проводити заняття по суботах у теплі місяці. Також МОН радить освітнім закладам завершити зимову сесію заздалегідь до кінця листопада, а другий семестр розпочати не раніше 15 лютого 2023 року. Лише п'ята частина школярів, які переїхали до Дніпропетровщини з гарячих точок, записалися до шкіл. Батьків та опікунів закликають не зволікати та подати заяву до найближчого навчального закладу, бо саме нині формують класи. Про подробиці зарахування до школи в умовах війни сьогодні поговоримо із заступницею голови Дніпропетровської військової адміністрації Ольгою Горб. Вітаю. Доброго дня. Скільки очікуєте нових учнів у школах Дніпропетровщини, саме дітей-переселенців? На сьогодні на ранок вже є нова статистика. Зареєстровано офіційно в нас понад 66 тисяч дітей. Це діти від 0 до 18 років. Шкільного віку приблизно 50 тисяч дітей. Це діти, які будуть ходити до шкіл Дніпропетровщини. В нашій області 834 школи. Ми готуємося до нового навчального року. Це будуть різні форми навчання. Визначаються території, де буде очне навчання, де дистанційне, а де змішана форма. Тому ми чекаємо на дітей. Як визначитися людині в чужому місті чи селі, куди саме віддати дитину на навчання? Таке питання розголошено, нам багато його задають і на гарячу лінію. Для того, щоб людям було легше зорієнтуватися в нас в області, є декілька можливостей. По-перше, батьки з дитиною мають можливість прийти до найближчої школи в тому населеному пункті, де вони проживають, а якщо це велике місто, то прийти до найближчої школи. Якщо ви не знаєте, де знаходиться школа, ви зараз проживаєте у невеличкому населеному пункті, ви маєте можливість звернутися до центрів надання адміністративних послуг, тобто до ЦНАПів, або до управлінь соціального захисту, де ви оформлювали документи, довідки внутрішньопереміщених осіб. Які документи потрібні при оформленні дитини до школи? Ми зафіксували мінімальний пакет документів. Це ідентифікація дитини, тобто свідоцтво про народження або електронний паспорт. Також це повинна бути медична довідка і довідка зі школи, де дитина займалася і підтверджує рівень його знань. Це табель або атестат. А якщо люди не мають документів, наприклад, загубили або не взяли з дому під час евакуації? Це ми також з цим питанням попрацювали. Якщо дитина не має документа, підтверджуючого його особу, директор школи повинен надати інформацію стосовно дитини до служби у справах дітей або до ісполкому територіальної громади, де звернулися батьки. Тобто це вже відпрацьовує самостійно школа. Якщо немає ніяких підтверджуючих документів зі школи, ми розуміємо, що велика кількість людей їхали зі своїх домівок, майже нічого не беручи з собою, в даному випадку школи проводять комісійне засідання з дитиною, вони роблять співбесіду, спілкуються, визначають рівень знань дитини, і на цьому знову ж складається акт
даного проговорення з дитиною, і дитина зараховується до школи. Медичну довідку можна брати за місцем проживання, тобто в будь-якому медичному закладі, який найближче знаходиться до родини. Якщо подати заявку до школи простіше, то в ліцеях є особливі критерії. Зокрема, дитина повинна мати певний рівень знань. Деталізуйте, будь ласка, як відбуватиметься прийом на навчання саме до ліцеїв? Він в значній мірі змінюватись від звичайного прийому до школи не буде. На Дніпропетровщині достатньо розгалужена система академічних ліцеїв. Майже кожна територіальна громада вже має і опорну школу, і ліцей. Тому дитині прийдеться прийти лише співбесіду з вчителями, тобто з вчительською комісією, визначається рівень знань дитини і тоді дається рекомендація. Скільки батьки та опікуни ще мають часу, аби зареєструвати дітей до навчальних закладів? Ну, хочу розпочати з того, що ми дуже просимо батьків вже не зволікати, приходити до шкіл, оформляти заяви. Вони можуть приходити вже починаючи сьогодні. І також ми чекаємо їх до 25 серпня, так, щоб наші школи мали можливість сформувати класи і сформувати навчальний розклад для дітей. Тому що ми розуміємо, безпека дітей наразі дуже важлива. Ми готуємо і укриття під кількість дітей, які будуть ходити до шкіл, і тому це дуже важливо. Дякую, Ольго. Я впевнена, що школи Дніпропетровщини гостинно приймуть нових учнів. Ми готуємось і хочу зазначити, що 50 тисяч – це майже 20% до шкільної спільноти, і ми чекаємо на всіх дітей і з радістю будемо відкривати двері шкіл 1 вересня. Дякую. Сьогодні у студії новин відкритого була заступниця голови Дніпропетровської військової адміністрації Ольга Горб. Говорила про умови зарахування до навчальних закладів під час війни. Все буде Україна! Дніпрянка Ярослава Магмучих додала у свою скарбницю ще одну медаль. 20 липня наша легкоатлетка здобула срібло у стрибках у висоту на чемпіонаті світу у США. У фіналі змагань, що пройшли в Юджині, українка показала результат 2 метри 2 сантиметри. Чемпіонкою світу стала австралійка Елеонор Паттерсон. Вона підкорила ту саму висоту, але зробила це з першої спроби, а Ярослава – з другої. Зазначимо, Магмучих виграла срібло чемпіонату світу вдруге поспіль. Для легкоатлетичної збірної України нагорода дніпрянки стала другою на світовій першості. Першу бронзову нашій команді напередодні приніс Андрій Проценко, теж з трибун у висоту. Трощать лавки, пишуть на них непристойності та псують газони. У Дніпрі продовжують боротися з вандалізмом. Так, нещодавно хулігани понівечили сквер Клочка. В оновленому місці відпочинку розмалювали лави. Спеціалісти департаменту парків та рекреації міськради зазначають, стикаються з таким ледь не щотижня і постійно проводять з місцевими мешканцями профілактичні бесіди. Комунальники нагадують, за вандалізм передбачене покарання. Штраф від 1000 гривень, виховні роботи або навіть 3 роки за ґратами. У міськраді кажуть, краса навколо радує і дніпрян, і гостей міста. Але замість того, щоб збільшувати кількість затишних зон у Дніпрі, щороку з бюджету витрачають понад 1 мільйон гривень на усунення проявів вандалізму у міських парках та скверах. Нещодавно було помічено розмальовані бетонні опори нових лавиць. Було витрачено 2 дні на спробу відтерти, але треба враховувати специфіку – бетон і фарба. Тобто вони дуже щільно один до одного прилягають. І було прийнято рішення обережно зафарбувати дані написи. Українські дисиденти замість американських акторів. Новий мурал з'явився на перехресті вулиць Січових Стрільців та Шевченка. На місці колишнього портрета Джека Ніколсона з фільму «Сяйво» – український діяч Левко Лук'яненко. Він у 1991 році написав акт проголошення незалежності України. Тепер синьо-жовте зображення політика Лук'яненка на фоні стражденної від ракетних обстрілів України. Автор малюнку – відомий дніпровський вуличний художник Валерій Коло.
Вже дорослий. Сьогодні свій третій день народження святкує пес-сапер Патрончик. Джек Рассел-тер'єр – талісман чернігівських рятувальників. Чотирилапий почав нести службу у ДСНС 6 місяців, а з перших днів війни з командою вже знешкодив сотні вибухонебезпечних подарунків, які після себе залишають окупанти. Крім того, пухнастик відвідує госпіталі. Разом з рятувальниками проводить навчальні уроки мінної безпеки, а в арсеналі Патрончика вже безліч нагород. Вітаємо наймилішого шукача вибухових пристроїв і дякуємо за допомогу нашим військовим. Аби повна миска була не тільки в патрона, Вухань на честь свята збирає на своїй сторінці в Інстаграм кошти на велику миску смаколиків для собак та котів із притулків. Зібрані кошти передасть організації YouAnimals. Долучайтесь до доброї справи і ви. Реквізити на ваших екранах. А чого бажають Патрончику наші народні експерти, дивіться після випуску новин. На цьому в мене все. Більше читайте на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети на Ютуб. Наближаємо перемогу разом. Ми мужня країна, Україна!